Ще до вступу Румунії у Європейський Союз тема асиміляції національних меншин на території країни не була популярною. Про це бажали більше мовчати, аніж говорити. Зараз ситуація змінилася кардинально. Виявляється, якщо проблему не замовчувати, то вона сама вирішується і зникає. За законами, які діють у Румунії на сьогодні, меншини мають в повній забезпечені права на вияв своєї ідентичності, як мовної, так і історичної, так і релігійної. Тут немає ніякої заборони. Розвиток національної меншини, її культури і мови залежить повністю від лідерів національних груп. Ними, як правило, є люди високоінтелектуальні, які підтримують зв'язок з Україною. Українська національна меншина має утворений і діючий союз українців в Румунії. На повітовому рівні утворені повітові філії Союзу українців. У школах Румунської Буковини вивчають українську мову 3 години на тиждень. Предмет більше факультативний. Але щоб вивчати рідну мову, потрібно написати офіційно письмове прохання директору школи. На території Румунії живуть багато національних меншин – українці, угорці, німці, поляки, липовани, цигани. Ми прийняли політику підтримки національних меншин на рівні уряду Румунії. Найголовніше у цьому питанні – надати можливість меншинам захищати свою культуру і традиції. Нам важливо, щоб усі національні культурні товариства гармонійно жили і розвивалися з румунською культурою. Євсебі Фрасенюк, представник української національної меншини в Румунії, до виходу на пенсію працював вчителем української і румунської мов у школі села Негостина. У селі Негостина проживає 80% українців. В Румунії вчителя прийнято називати професором. Євсебі Фрасенюк перекладає українську класику румунською мовою. Останній доробок – книга «Творчість Григорія Сковороди». Українці в Румунії активні в громадському житті, не забувають українську мову і традиції. Щороку беруть участь у фестивалі національних меншин Румунії. На цей фестиваль до Сучави приїхало цього разу 9 художніх колективів, 4 з 9 – українські ансамблі. У Барківці є, у Барківці, де я живу, тільки українці живуть. Та й думаю, що як все прийде від серця, то не буде ніяка проблема зробити ті труки, що ми робимо, виступати, співати, як зробить кожен українець. Ансамбль «Козачок» села Балківці в минулому році 53 рази виходив на сцену. Найбільш вдалий виступ на телевізійному конкурсі Румунії, в якому брали участь 1800 колективів. Український ансамбль «Козачок» увійшов до 12 кращих і виступав у фіналі в Бухаресті. У школі в Балківцях навчається 120 дітей, і половина є учасниками ансамблю. Не кожна сцена вміщає таку кількість танцюристів. А це вже святкування Різдва у польському національному домі в Сучаві. Тут чути польську, румунську і українську мови. Навіть молитву «Отче наш» перед застіллям промовляли 3 мовами. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Польська меншина у сучаському повіті за чисельністю не поступається українцям. Поляки мають свої центри культури, храми і навіть свого депутата в румунському парламенті. Виборче законодавство Румунії передбачає обрання до законотворчого органу країни представника національної меншини. Він відстоює інтереси поляків і тоді, коли відбувається затвердження бюджету на потреби розвитку меншин. Депутати румунського парламенту уважно стежать за подіями в Україні. Румунія дуже гостро реагує на дії Росії в Україні. Ми підтримуємо Україну, і наш президент, прем'єр-міністр засуджують дії Росії щодо військової окупації території. Національна політика Румунії – підтримати Україну, щоб мати добрих сусідів. Але я відзначу, що і Польща дуже активно підтримує Україну. Мені довелося спілкуватися з президентом Польщі, і я можу запевнити, що Польща докладе багато зусиль, аби підтримати Україну і її європейський вибір. Польський звичай у Різдво ділитися з ближнім обладком. Це особливий ритуал шанування, поваги і віри. А ансамбль «Козачок» з українського села Балківці в Румунії вітає всіх буковинців зі святом. Вітаємо українців з Різдвом, Христом і Новим роком!
румунської держави дуже острі звернення були до Росії. Ми підтримуємо Україну, це взагалі підтримуємо Україну, і ще більше скажемо, що наш президент, наш прем'єр-міністр, наш міністр зовнішніх справ не раз звертався остро до Росії, маючи на увазі, що Росія заходить військово на територію України. Ми підтримуємо незалежність України. Bine, acum nu putem spune că este meritul meu aici, este meritul statului român ceea ce s-a întâmplat acolo și susținerea pe care o are față de Ucraina. Sigur, este o politică națională. România vrea să aibă vecini buni, vrea să aibă liniște în afara granițelor cu vecinii României, dar pot spune și o altă chestiune, că și Polonia susține foarte mult Ucraina, dar din faptul că eu reprezint comunitatea polonă din România, știu foarte bine acest lucru. Chiar am vorbit și cu președintele Poloniei și dânsul și-a manifestat o susținere foarte mare pentru Ucraina. Parlament підтримував Україну. Це не є особисто моя подяка, але перший. Я скажу, що в тому це є політика національна Румунії підтримати Україну, тому що мати добрих сусідів і підтримати добрих сусідів. А ще більше хочу підкреслити те, що Польща також підтримала Україну, знаменито. І я, як представник польської меншини, маю зв'язки із президентом Польщі, навіть розмовляю із президентом Польщі. Польща також вкладе всі зусилля у тому, щоб підтримати Україну і підтримати шлях європейський України.